Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Нормалізувати свій внутрішній стан і зняти напругу можна за допомогою барабанного кола. Що ж це таке, будемо дізнаватися від гостей, які вже є у нашій студії. Це Наталя Нечунаєва, фасилітаторка барабанного кола, і Наталя Шемякіна, учасниця барабанного кола та переселенка. Дуже дякуємо, що ви сьогодні з нами, і будемо з'ясовувати, що ж таке барабанне коло, наскільки воно працює, і як ви можете за допомогою барабанів знімати напругу, стрес і робити людей трошки спокійнішими в сьогоднішній ситуації, у війну. І це взагалі використовується, так розумію, лише в таких надскладних ситуаціях, коли ми не знаємо, що робити, людина не відкривається, а барабан нам допомагає. Правильно? Так, є. Ось. Ну, давайте спочатку почнемо. Фасилітаторка. Ось така незвична для багатьох назва. Що це означає? Ну, саме в барабанному колі ми маємо на увазі, що це людина, яка не тренує, а саме керує цим процесом. Тобто це як ведучий, можна сказати, ведучий барабанного кола. Я даю якісь завдання, і потім люди повторюють, учасники повторюють за мною, і все відбувається. Ми сьогодні зможемо потренуватися, зробити так трошечки на цих барабанах, які є біля кожної з нас. Так. Скільки людей беруть участь у барабанному колі? Ну, теж я бачила, якщо з барабанами, 50 людей. Ось я брала участь у веденні, тобто таке коло краще вести там вдвох або навіть втрьох, там, щоб асистувати якось. А взагалі, то я бачила не барабанне коло, а перкусійне, де були там бочки, маракаси, на 1000 людей. Тобто можна використовувати не лише барабани, а і інші музичні інструменти, які в доступі. Ну, перкусія, то що я кажу, перкусія – те, що видає саме звучання. Людина будь-якого віку може взяти цей інструмент і зіграти на ньому. Взагалі, сенс барабанного кола у чому полягає? Я кажу завжди так, граючи на барабанному колі, неважливо, вмієш ти грати на барабані чи ні, важливо, чи вмієш ти робити це разом. Тобто треба підлаштуватися під загальний ритм. Так, тобто сенс саме у тому, що люди роблять це разом, і може хтось робить це не так гарно, хтось може музикант, але, до речі, не всі музиканти, наприклад, хто грає на скрипці або фортепіано, одразу прям так все можуть тут. Це дійсно так, так? Це своя специфіка, якою треба володіти. І тренери, фасилітатор, вони знають, що це таке, вони розуміють, як потрібно дати основну харизму, як нею треба оволодіти і як зарядити усіх інших, щоб всі грали так, в одному ритмі. Так, це з одного боку це музика, а з іншого боку музикант, коли він грає, наприклад, сам на фортепіано, він за себе відповідає. А коли ви у колі, там, 3, 10, 20 людей, то ви нібито випадково відповідати один за одного, тобто так виходить, коли ви підключаєтесь усі. Да. Наталя, хотіла запитати у вас, ви переселилися з якого міста? З до Дніпра? Бахмута. З Бахмута. Mm-hmm. І вже тепер знаєте, як грати на барабанах. Так, вже давно граю. Да. Скільки треба було вам часу оволодіти інструментом, чи це не треба було робити? Це взагалі не треба було робити, там зразу приходиш, все зрозуміло. І як ви влилися в цей колектив? Чи були люди різні? Як вас сприйняли і ви? Усе, що вам доводилося робити? Так, всі взагалі різні. Ну, коли Наталя задає ритм, тут вже всі якби грають одне, то ж якби якусь мелодію, барабанять, і взагалі вже все одно, хто рядом знаходиться. А чому ви прийшли взагалі позайматися на цих барабанах і взагалі взяти участь у барабанному колі? Який був запит? Ну, я випадково потрапила на барабанне коло. Я прийшла на контакту, і там проводилось барабанне коло, і мені це так сподобалось, тому що вперше ще грала на барабані, держала барабан у руках. Ось. І коли ти граєш на барабані, ти взагалі забуваєш за все. Тобто ти не думаєш ні про які думки, які там в тебе були до цього моменту. Коли ти починаєш барабанити, в тебе вже все з голови вилітає, і це повне перезавантаження просто відбувається. Вам це потрібно було? Так, потрібно, так. Да. Скільки разів ви граєте, я ще маю на увазі, скільки разів ви берете участь у барабанному колі? Адже не завжди можна грати, можна просто відбивати якийсь ритм, так? Так, так.
Взагалі, коли проводиться, ми завжди записуємося і приходимо. Чи є запити у людей на термін барабанного кола? Чи ви вже самі регулюєте? Як часто? Як часто, кому потрібно, скільки разів на тиждень, на рік, не знаю, як це взагалі визначити? Ну, взагалі-то, якщо б можна було барабанити по 10 хвилин в день, то я думаю, що це був би вау-ефект. Але, ну, ми живемо в великому місті, і це обмежує це, як гуртування людей, ну, тобто, ну, різні райони, все таке інше. Ми проводимо десь раз-два на місяць. Ось, ну, можна частіше, я думаю, але зазвичай це вихідні. Розумієте, зараз почнеться весна, і в нас буде такий конкурент з барабанами. Це, наприклад, ліс. Тому ми подивимося, скільки буде зараз. А в лісі з барабанами можна? Можна, але це складно організувати. Тобто, а зараз, ось коли ще зима, багато людей дуже приходить, тому що хочеться десь якось та переключитися людям, то вони приходять. Ми зараз показуємо, як це робити вдома. Тим людям, які сидять біля своїх екранів. І, можливо, у них є, немає барабанів, але є щось інше. Чи можуть вони використовувати будь-який інструмент, чи навіть щось подібне до каструлі, наприклад? Знаєте, якщо вдома, особливо ти один, то я б рекомендувала не інструмент, який під рукою, а себе. Це називається body percussion. Body – це тіло, а percussion – це перкусія. А коли ти ось по собі щось відбуваєш, знаєте, оце. Да. Тобто, ну, це такий з одного боку саме масаж, але ми іноді на розминках це робимо ось на наших зустрічах, тому що ти весь такий, ти і інструмент, і тіло, і ти сам себе, оце вібрацію собі створюєш. Да, така штука. Давайте спробуємо на барабанах, так? А якщо в когось немає барабанів, то можна себе різні так ритми, да, можна похлопати, там, і все да, буде добре. Це дуже зручно. Його треба якось зручно брати. Дивіться, так? Значить так, це пластиковий барабан, це дуже зручно, на відміну від шкіряного. Щоб він звучав, треба, щоб там знизу така дірочка. Не затиснути її, да, так? Треба, щоб вона, з неї виходив звук. Так, ще знати, де тобто, ця дірочка? Ні, ну вона ось, дивіться, Юля, ось оце, що знизу, бачите, оце? А, ось вона. А, ну, дивіться, тобто, щоб, дивіться, зараз, все, я зрозуміла, зараз, тут да, пустота, да, дивіться, щоб ось так, наприклад, повністю ось, не закривати, так, не буде звук. Чуєте, так? Так, звук повинен а, виходити. Все, зрозуміло. Да. Так, тобто ми її трошки так нахиляємо. Все, зрозуміло. Да, так і є. Добре. Ось, ну, що ми зазвичай робимо? Наприклад, я показую, що грати, а аудиторія повторює. Так? Так, тримаємо. Що вам ще треба знати? А, ще знаєте, що? Два удари треба вам знати. Центр, долонькою. Так, ось, да. І другий край. Так, вони радикально різні, там ще є купа нюансів, але нам то не потрібно зараз. Значить, я показую, ви повторюєте, так? Добре. Наприклад. А ще така штука, коли нас багато, то ми ділимось на різні підгрупи, да, і граємо різні партії. Ну, це як у співі багатоголосся, тобто таке щось. Ну, наприклад, ви можете зараз з Наталею робити ритм цей відомий, як його? Зараз, як його? Його ще якось називають той ритм. Оце, все збилося. Так? Ось ви робите це вдвох, а я можу щось інше, да? Тримайтеся. Дивіться, ведучий показує так, що закінчується. Так? А тепер можемо спробувати. А давайте ми з вами будемо тримати ритм, а Наталя щось зіграє таке інше, так? Давайте. Такий самий. Можна, так? Добре. Раз,
якось супер. Так, да. Так, це взагалі чудово дуже. Ну, справді, можна придумати будь-який ритм і зробити так, щоб вам було цікаво, так? Так, і можна так, з кимось контактувати. Тобто ми таким чином на одну хвилю переключаємось. Ну, так, це невербальне спілкування таке. Знаєте, на рівні навіть діти це можуть. Це діти взагалі, є дослідження, що діти з народження вміють грати на таких барабанах, ось саме національних різних, вони ж різні бувають, там африканські, арабські, а потім вони виростають і гублять цей навичку, цю навичку. Мені здається, взагалі неможливо загубити такі навички. Ну, так, якщо прийти до нас, то ці ритми живуть у нас всередині. Ми можемо відтворювати їх тоді, коли ми захочемо. І взагалі ритм, музика – це все, що є в людини, просто треба що з нами, так. Зробити думаю, це колись, так? Навіть люди, які кажуть, що в них нема слуху, то це немає ніякого. Неправда. До ритму. Тому я кажу, ми не співаємо зараз, ми тут ось ритм у серце можна. Чи є щось особливе, що можна зіграти? І навчитись не просто передавати ритми однаково, а зробити вже музику? Ну, взагалі-то, ось ми часто робимо таку вправу, коли у колі ми доєднуємося один до одного, і кожен доєднує свій ритм. Давайте спробуємо, так? Угу. І тут іще що важливо, це такий як майстер-клас сьогодні від вас. Так. І я дуже сподіваюся, що це допоможе тим людям, які будуть нас дивитися, і, можливо, будуть спробувати зробити вдома. Саме так. А можливо, в них з'явиться бажання створювати свої барабанні кола, ну, наприклад. Так. І вони будуть таким чином об'єднуватися, вони зможуть створювати ритм, додавати своїх музичних звучань. І таким чином ми будемо розуміти, що люди стають як одне ціле. І це зараз, мабуть, важливо. Так і є, так. У мене діти так робили, до речі, ви казали про каструлі. От вони грали, у них було дві різні каструлі, коли їм там було 3-5 років. А потім різні дерев'яні ложки, коли воно ж все різне, воно інші звуки створює. І вони так в різних ритмах, такий у них ансамбль невеличкий був. Чи є правила, пані Наталі? Ну, одне є. Яке? Головне – закінчити разом. Так, ну тоді будемо пробувати, так? Давайте. Так, починаю я. Давайте потім. А ми доєднуємось? Ну, так, давайте я починаю, Наталочка доєднується, а потім ви подивитесь нас і щось ще своє. Добре. Так, можна сказати, що така вийшла музика, так? Кожен додавав своїх ритмів. Ну, коли там 20 людей, або там 30, воно прям так дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, який ефект ви для себе відчули, коли ви вже стали розуміти, як працює барабанне коло, і що треба знати, розуміти, от як люди можуть розчинитися один в одному і так само виділитися індивідуально? Для себе що саме розуміли? Ну, зрозуміла, що треба не стіснятися, а барабани – те, що тобі хочеться, і воно, коли людей багато, воно все зливається в якийсь один звук, і цей звук, він так, як ехо звучить, і все одно вийде добре. Який ефект мають люди, які приходять і відвідують такі барабанні кола? Взагалі ж ми знаємо, що в багатьох країнах світу розповсюджені, і зараз в Україну вже масово завезли барабани, барабанне коло, і люди працюють саме в такому напрямку, аби мати ефект. Чи ви вже його відчуваєте і які результати маєте на сьогодні? Я думаю, якщо казати про наші барабанні кола, то
По-перше, ми маємо за ціль зняти стрес. І от те, що каже Наталя, розчинитися. Тобто, щоб люди забули про все це, і не було думок, і слів, просто ми спілкуємося звуками. Та? Ось. А по-друге, така, це така конкретна ціль, а то більш глобальна, от те, що ви кажете, в інших країнах, це ж воно прийшло там з племені, та? індійці, і африканці. Мені здається, що коли ми так занурюємось і коли довго граємо, то ми стаємо одним плем'ям, незалежно від того, де ми народилися, де ми виросли, звідки ми приїхали в 14-му, звідки приїхали в 22-му. Це такий для мене глобальний ефект цього кола. І ще дуже важливо, що можна приєднуватись безкоштовно до вас, так, і приходити також, брати участь у таких барабанних колах, у зустрічах, і знаходити для себе тих рідних вже людей, так, от як Наталя, ви знайшли для себе вже тут у нас у Дніпрі, тих людей, які можуть вас підтримати, які вас зрозуміють без слів, і з якими ви зможете ось так сісти, просто тихенько побарабанити, а можливо гучно, коли треба, так, коли хочеться цього. Ми з чоловіком барабанимо постійно. Вдома? Ні, ну на зустрічах вдома, то ми вже відпочиваємо. Я вам дуже дякую, що показали дякую. Сьогодні, принесли барабани, що ми змогли ось так приєднатися, відчути себе одним цілим. Тож, дякую, сподіваюся, що багатьом людям, які зараз дивилися, як ми тут барабанимо, можна знайти якісь каструлі, якщо у вас немає барабанів, і зробити саме таке барабанне коло, і це дуже об'єднує. А ми зустрінемося за декілька хвилин.